Нині в Нідерландах поминають жертв малайзійського авіалайнера MH17. Рідні і друзі загиблих приїхали з різних міст Голландії та з усього світу в Амстердам на поминальну церемонію. Вшанувати пам'ять прийшла і королівська сім'я та вище керівництво держави. По всій країні приспущені національні прапори, на телебаченні і радіо скорочені розважальні програми. Всі культурні заходи, концерти розпочинаються з хвилини мовчання. Під час церемонії зачитають імена 298 жертв авіакатастрофи. Усіх, хто був на борту літака. Церемонія дає можливість рідним і близьким зібратися разом і розділити гіркоту скорботи, кажуть представники влади. З промовою від імені уряду виступив прем'єр-міністр Марк Рютте. У залі весь цей час звучить музична композиція у виконанні оркестру і дитячого хору.